більшість – це здорові пацієнти, які повинні летіти на відпочинок, тому вони за попереднім записом звертаються до нас, і ми проводимо це тестування на наших пунктах. На жаль, серед здорових у нас теж є випадки, коли ми відмічаємо позитивні результати ПЛР-тесту. Є діти, які інколи є тільки носіями цього вірусу, і течія у них безсимптомна. Бувають з ознаками ГРВІ і з важкими симптомами. А в пунктах безплатного тестування, розташованих у міських центрах надання первинної медико-санітарної допомоги, взяття проб біологічного матеріалу на COVID-19 перенесли з 8 ранку на 11 годину з метою запобігання скупченню людей. У центрі номер 10 такий пункт працює в приміщенні з окремим входом. Людей тестують за попереднім записом. Тяжко, дуже слабкість велика, тому що в мене вчора ще була 37,2 температура. Нюх пропав у мене ще. Перше, що мене дуже насторожило, що я чистила мандарину і чую, нема запаху. Мені було предложено, щоб приїхали, взяли у мене тест на дому. Я сказала, я дійду. Мабуть, свої сили не дуже розчитала, тільки дійшла. Вітацентр на госпіталізацію, там взяли. У вітацентрі планував шпиталізуватися. Там взяли кров на аналіз і виявили антитіла. Я подзвонив у свою поліклініку, завідувачка швидко направила сюди на тест. І тут все швидко зробили. Пробу з носа і ротової порожнини. Так само, як і до того.